Я радий вітати нашу гостю. Це Мирослава Туркало, ТВО, директора обласного департаменту культури, національностей та релігій. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, такими вихідні побачила наш культурний оглядач Мар'яна Оленська. Що порадити відвідати не лише на ці вихідні, але й, напевно, до завершення літа, тобто до кінця серпня. Які ще маємо заходи? Насправді це літо дуже багато на фестивальні події, дуже багато на різноманітні мистецькі заходи, які відбуваються не тільки в місті Львові, а й на території Львівської області. Тому я би хотіла десь заакцентувати ті події, які будуть за межами Львова. І якщо говорити до кінця серпня, то в нас буде ще кілька, насправді, мегаактивних великих подій. Якщо говорити про найбільшу подію, то в нас чекає 27-29 серпня велика подія у місті Львові. Це 50-річчя створення Світового конгресу українців. І до нас з'їжджаються представники з понад 30 країн світу, української діаспори. І протягом 3 днів у місті Львові будуть насправді дуже великі масштабні події. Якщо можу занонсувати і запросити мешканців Львова і області. Можете, і ви будете вже втретє, хто за цей тиждень тут це робить, тому що в нас же цю подію дуже сильно розпіарили, якщо чесно. Але ми тому раді, бо це дійсно те, що треба підтримувати медійно також. Дуже гарно, тому запрошуємо на офіційне відкриття 27 серпня о 17 годині на площі перед пам'ятником Андрею Шептицькому. Також в нас буде відбуватися вже другий регіональний фестиваль лемківської культури в селі Зимна вода. І минулого року, властиво, цей фестиваль дуже успішно стартував. Цього року протягом 26-27 серпня він буде мати вже другу почерговість і запрошені колективи і представники Словаччини, властиво, Польщі і України, також різних областей, також мешканців запрошуємо. Завтра, хто має можливість відвідати місто Яворів, у нас на території області буде дуже гарний фестиваль Яворівської іграшки, де можна разом з дітками, сім'ями попробувати свої вміння з розмальовування саме цієї нашої традиційної іграшки і також нам помилуватися різною мистецькою програмою. 26 числа вже теж вдруге відбувається мега-великий фестиваль української пісні. Отже, на арені Львів цього року до нас приїжджають відомі гурти, як Тартак, Антитіла, виконавиці Злата Огнєвич. І я думаю, що цей фестиваль вже став таким традиційним і добрим промоційним заходом, який відбувається на території Львівської області. Вдруге відбувається. Цьогоріч дуже багато виконавців будуть тих, які беруть участь і борються за звання переможця. Я також і зі східних областей, з того, що нам. Попереду День Незалежності. Важлива для кожного з нас подія, тому що в складний час живемо, і це свято як ніколи важливе і на часі. Які святкування будуть проводитись на території області і, можливо, якісь загальні, які проводяться завжди, і щось є новини, якесь ноу-хау цьогоріч? Зрозуміло. В нас 2 дні заходів, оскільки 23 серпня це є День державного прапора, а 24 серпня – День народження нашої країни. Будуть заходи, які відбуватимуться традиційно для пошанування, оскільки ми розуміємо і знаємо, що треба такі речі проводити. І ми йдемо, звісно, пошановувати наших героїв на Личаківське кладовище. Це буде 23 числа. 24 числа заплановані, кажу, низка заходів для молоді. Це різні майстер-класи, квести, наукові різні речі. А вечірній проєкт ми запропонували організувати цього року на площі, не в закритому приміщенні. І також до цього заходу долучити, власне, проєкт, побудувати таким чином мистецький проєкт, щоб залучити якомога більше учасників і зробити цікаву мистецьку промоцію. Я не хочу розповідати деталі, тому що я хочу запросити на цей захід всіх мешканців області і міста. Це буде о 20-й годині на площі перед оперним театром. Буде насправді цікаво, нетрадиційно, буде представлена як і етнокультура України, будуть запрошені відомі виконавці. Я сподіваюся, що буде включення і привітання на цьому заході наших військових, які зараз відстоюють наше мирне небо над нашими головами на Сході. І будуть, звісно, запрошені до цього заходу і проєкт «Пісні війни». Інших не буду називати. Я сподіваюся, що на цей захід завітає до нас дуже багато молоді і тих, для кого не байдужі такі речі. Ну, проект «Пісні війни», напевно, десь для наших глядачів вже знайомий, бо ми багато про нього говорили, і інші наші колеги також висвітлювали. Добра ініціатива, яка також потрібна. З кожним роком так видається, що фестивалів як у Львові, так і на Львівщині стає все більше і більше і більше. Чим ми, як регіон, окрім того, що ми носимо почесне звання культурної столиці України, серця різноманітних таких заходів, приваблюємо туристів, інших гостей і, перш за все, організаторів, які хочуть робити ці фестивалі саме тут? Насправді ми минулого року, десь вже протягом останніх 2 років, бачили тенденцію зниження проведення фестивалів. Але, властиво, цей рік показав, напевне, і громадянам, і людям, що ці фестивалі необхідно проводити. Вони потрібні для громади. Попри те, що відбувається на Сході, кожен має робити якусь свою лепту в розвиток держави. І проведення фестивалів, які мають за мету і відродження традицій, і популяризація української культури, і популяризація українського, справді, мистецтва якісного. Власне, це несуть ці фестивалі, тому, властиво, їх потрібно проводити. І якщо цього року ми моніторили ситуацію за останні 2 місяці, то так виходить, що в тиждень, тобто в недільні заходи, в області відбувається 3, 4, 5 фестивалей. Але кожен з них є унікальний і тематичний, кожен має якусь родзинку. Якщо цього року, напевно, вже всі чули про фестиваль, який започаткований у Радехові, який був промоніторений на всі центральні канали, я думаю, що це добре. Якщо говорити, для прикладу, фестивалі, які починають стартувати, от ще не згадала, до кінця місяця в нас буде фестиваль патріотичної, але молодіжний, дуже якісний фестиваль пісні «За двором» у селі Задвір'я Бузького району. Такі заходи в невеликих населених пунктах насправді не відбувалися. Починають розвивати свої традиції і роблять якісь перші кроки об'єднані територіальні громади, які утворені. Наприклад, був фестиваль «Стільського фест» у Тростянецькій об'єднаній територіальній громаді, який дав розвиток і початок старту розвитку цієї громади. То, я думаю, такі заходи є дуже добрі, і кожен з них, кажу, робить якийсь свій акцент, свою лепту і свою родзинку для популяризації Львівщини і культури. Думаю, що ми теж сьогодні цю родзинку зробили і внесли свою лепту як телеканал. Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, Мирослава Туркало, ТВО, директора обласного департаменту культури, національностей та релігії, наша гостя сьогодні. Ми говорили про фестивальне життя Львова та Львівщини до кінця літа і всі ті події, які варто відвідати. Якщо ви не почули, можете переглянути опісля випуску в Ютубі та на нашій Фейсбук-сторінці.